У Сумській міській галереї відкрили виставку Михайла Волова. Художник представив портрети, написані в акварельній техніці. Малювати Михайло Волов почав із дитинства. Він учасник персональних і спільних виставок у місті Суми. Себе чоловік називає справжнім вуличним художником, адже працює в людних районах міста. Про цю свою виставку говорить так. Це частка мого життя. І це забагато частки мого життя. На цих роботах намальовані мої улюблені люди. Я більше працював завжди як графік, але зараз я працюю як живописець. В арсеналі художника понад 50 проілюстрованих книг різних авторів – підручники, казки, вірші, гуморески, наукова та пізнавальна література. Взагалі у нього свій стиль. Михайло цікавий художник такий, от, на нього дивишся. Звісно, у нього є одна тема, яка не повністю розкрита на цій виставці. Моніки мало, мало Моніки. Це його любима тема. Мені дуже подобається його стиль, його творчість. Дуже цікавий автор. Михайло Волов – це вже наша така, ну, місцева легенда. Він давно на подіумі, на мистецькому. Він відомий і знаний майстер, як майстер шаржу. Його доволі часто можна побачити, ну, в публічних місцях, так є театральна площа. Ми бачимо роботи, де представлені різні і відомі, в тому числі наші сум'яни. І ми бачимо такі класики, як Іван Герасимович Харитоненко і Михайло Щепкін. І ми бачимо Антон Павлович Чехов, ну, зображені такі великі люди. І з почуттям гумору, і дійсно, де вже відома його славна звісна фраза «Де абація Адріатичське море великолепне, а Лука і Псел краще». І саме таку інтерпретацію дає художник, так він, ну, побачив і відчув ці слова. Виставку акварелі у стінах Сумської міської галереї можна переглянути до кінця липня. Анна Книжта, Віталій Паденко, Суспільне новини, Суми.